На 4 жовтня по місту Одеси пройшли вакцинацію 361 599 громадян. З них першою дозою майже 193 тисячі громадян, двома дозами 165 тисяч. На ці вихідні працювало 11 центрів масової вакцинації. Ми відкрили ще два центри масової вакцинації. Провакциновано за 2 та 3 жовтня 10 398 громадян. За вересень місяць зроблено 109 767 щеплень. Хочу напам'ятати, найкращі ліки від коронавірусу – це вакцинація.